Сьогодні в Севастопольській митниці відбулася нарада, присвячена Євро-2012. Контролюючі органи, представники портів морського та повітряного Бельбек, Державної прикордонної служби і Севастопольської міської держадміністрації обговорили план заходів по підготовці нашого регіону до прийому вболівальників та гостей чемпіонату. Детальніше у нашому наступному сюжеті. Невпинно наближається головна футбольна подія року – чемпіонат Європи в Польщі та Україні. Незважаючи на те, що головні події будуть відбуватися в Києві, Харкові, Львові та Донецьку, в оргплани по чемпіонату включені усі регіони держави. Як зазначалося на нараді, на сьогодні в нашому місті вже проведено ряд заходів по підготовці до можливого напливу туристів та вболівальників. Було побудовано нові пункти пропуску, облаштовано вже існуючі, виділено окремі смуги для гостей, вболівальників, значить, а також учасників Євро-2012. Спрощений митний контроль для того, щоб безперегібно, швидко, значить, могли проїхати всі бажаючі в Україну, а також повертатись назад. Підготовлені спеціалісти з знаннями іноземних мов. Забезпечено новим форменим одягом і багато-багато зроблено іншої роботи. Активно готуються до роботи з іноземними гостями і прикордонники. Більшість співробітників Державної прикордонної служби пройшли спеціальні курси та тренінги. Стосовно ж футбольних фанатів, запевняють, їх на чемпіонат не пускатимуть. Буде створено список осіб, які є ініціаторами фанатських бійок та сутичок. Буде створений консультаційний пункт на чолі з офіцером регіонального управління, який буде відповідати на виникаючі запитання, консультувати учасників руху та вирішувати існуючі якісь моменти, проблеми з перетинання державного кордону. За підсумками наради в Севастопольській митниці було прийнято рішення продовжувати тренування з відпрацювання спільних дій в разі приїзду до міста великої кількості іноземних туристів та фанатів.